Підшипники – це постійний матеріал, який використовується при експлуатації обладнання. Во всьому світі ціни на метал падають, рівень рентабельності підприємств знижується. Тому єдиним способом розвитку металургійної галузі є впровадження новітніх технологій. Підшипники ми робимо з металобрухту, який таким чином утилізуємо. Я Дмитро Акішин, власник підприємства «Символ». Наша команда розробила і впровадила виробництво новітній сплав, який використовується при виробництві підшипників ковзання. У великих печах, там де варять сталь, де плавлять титанові злитки, це макропроцеси, це макрометалургія. У нас мікрометалургія. Будь-який метал, який існує у вигляді дроту, в принципі, може бути надрукований у 3D-деталь. Я Дмитро Ковальчук, співзасновник і директор компанії «Червона хвиля», яка розробила передову технологію 3D-друку металами, перш за все титаном. Підшипник ковзання – це елемент любої машини. Цей елемент допомагає зменшити коефіцієнт тертя, зменшити знос машини. Використовується в першу чергу в великих машинах добувної металургійної промисловості. Це плавильна дільниця, де виготовляються форми, в які заливається метал. Основа нашого підшипника – це чорний метал. Технологія дуже складна. Вона включає в себе температурний режим плавки, температурний режим термообробки та внесення різних елементів легуючих в момент плавки. Наші підшипники випробувались більше ніж на 50 підприємств України та Росії до війни з Росією. Компанія «Символ» була заснована в Луганську у 2010 році. На осінь 2014 року ми припинили роботу компанії. Компанія була законсервована. Після того, як мене попередили, що все обладнання буде порізане на металобрух, частину обладнання ми забрали, частину не змогли забрати. Спочатку ми виробляли дуже просту продукцію. Наприклад, піч-буржуйка, яка направлялась на Донбас військовим, переселенцям, які там не мали опалення. А потім ми отримали грант Європейського Союзу на придбання лабораторії, яка дозволила нам випускати складні сплави, у тому числі сплав, який ми використовуємо для виробництва підшипників. Наступною програмою, з якою ми прийняли участь, це кліматичні ваучери. Ця програма профінансувала частково отримання патентів в Європейському Союзі на наші розробки. Після того, як ми отримали патенти, ми знайшли партнерів, які зацікавились у співпраці на європейському ринку. Конкурентів в цій галузі у нас немає, тому що всі використовують різні підшипники із кольорових металів або композитні підшипники там, із пластиків, але ці матеріали не витримують великих нагрузок, не можуть використовуватися в екстремальних умовах експлуатації. Наш підшипник в 10 разів менше потребує електроенергії при виробництві. На толу бронзового підшипника потрібно 800-900 кілограм міді та 6 тисяч кіловат електроенергії. На виготовлення підшипника з металобрухту потрібно біля 2 тисяч кіловат на тонну продукції. Зазвичай підшипник з бронзи служить біля року. Наш порівнянні в однакових умовах може служити до 5 разів більше. Тонна нашої продукції – це 1 тонна СО2. Тонна бронзового підшипника до 14 тонн СО2. Мій колектив – це люди із Донбасу. Вони зі мною були там, ми переїжджали. Це ряд наукових спеціалістів, це частина переселенців, теж спеціалістів.
І вже ми відкриваємо нову сторінку. Це спеціалісти молоді, які закінчили чернігівські технічні університети. Після там, 5-го курсу я вже набираю і обучаємо людей цій справі. Так що ви робите? Що це? Для трактора. А, для трака. Стежня для трактора. Стежня. Це що? Кінь. Це зубчатий поршень. Поршень, так? Да? Зубчатий поршень. Так, ще, що у вас ще цікаво є? Цікаво є. Є цікаве. Це наші майстри роблять дуже високоякісні вироби художнього литья. Стіл на 6 персон в узбекському стилі. Це дерев'яна модель, яка буде заформована у пісок і зроблена з неї з піска форма, в якій буде заливатися метал. По цій самій технології робиться також і підшипник. Хочу представити керівника проєкту інноваційних підшипників Полковського Володимира Михайловича. В цій кімнаті, на цьому робочому місці, починається життя підшипника ковзання. Починається вона з того, що конструктор розробляє пару ковзання. Зазвичай це є вісь і підшипник. Конструктор визначає розміри деталей. І після цього за роботу беруться технологи. Багато промислового обладнання мають пари тертя. Кольорові сплави дорогі, і при використанні бронзи або бобітів завдається багато шкоди навколишньому середовищу. Наше завдання сьогодні – замінити дорогі матеріали на більш дешеві, а до того ж вони ще й більш стійкі. Відливки, отримані на ливарній дільниці, подаються сюди, де на станках проходять механічну обробку. Оце перша стадія обробки, а там далі друга стадія обробки. Ось заготовка, а це готова деталь. Металобрухт ми придбаваємо на підприємствах Чернігова. Це їх відходи виробництва. Ми їх придбаваємо і робимо з неї продукцію. Всі проекти, які я розглядав щодо інвестування, одним із головних критеріїв після прибутковості – це зелений напрямок. Ми живемо в середовищі і кожен повинен робити для збереження нашої країни, планети, якісь кроки, які би давали результат. «Червона хвиля» займається титаном і електронно-променевими технологіями вже майже 23 роки. Ми спільно з Інститутом електрозварювання імені Патона розробили технологію утилізації титанового брухту з виготовленням титанових злитків. 6 років тому я був вражений, що майже ніхто не займався друком з використанням дроту. Дріт – це найдешевший матеріал з матеріалів для 3D-друку. У нас два оброблювальних центри з ЧПУ, один горизонтальний, один вертикальний. Тобто вони дозволяють нам виготовляти фактично будь-якої складності невеличкі деталі, маленькі і середні. І є, звичайно, кваліфіковані наладчики обладнання, які пишуть програми ЧПУ, які, власне, оптимізують це все, і які дозволяють нам, технологам і конструкторам, отримати те, що вони хочуть. Наша головна розробка – це електронно-променеві гармати. Тому, перш за все, звичайно, ми виробляємо деталі для наших гармат. Відповідно, більшість деталей, які тут зараз є, це компоненти вже гармат для 3D-друку. Це базовий опорний фланець, це тримач катоду. Катод – це, власне, деталі, з якої імітуються електрони. Власне, корпус гармати. Це так вставляється. Закривається. О, все. Майже зібрали гармату. Все тримаємо в руках, в буквальному розумінні. Гармата компактна, маленька і потужна. З самої назви випливає, що електронно-променева гармата – це пристрій, який, ну, так би мовити, стріляє електронами, якщо це гармата. Це пристрій, який формує електронний промінь. І велика кількість
електронів, емітованих з цієї поверхності, зібраних в промінь, несуть з собою шалену енергію. От та гармата, яку я тримав в руках, може забезпечувати енергію 18 кВт. Ну, це енергія, яка дозволяє, скажімо, таку пластину розігріти до білого стану, ну, за кілька секунд. 3D-друк – це мікрометалургія, я її так називаю. Ми робимо все те саме, але дуже в маленькій зоні. Я інколи навожу такий приклад, що от є сонце, і воно гріє з одного боку. А уявіть, що у вас сонце у вигляді кільця, і воно гріє з усіх сторін одночасно. Ми створюємо такі солярії для металу. Ми його нагріваємо не з одного боку, як більшість, всі фактично інші технології, але ніхто ж не може створити умови такі, щоб дріт і зона нагріву могли нагріватися з усіх сторін одночасно, тим самим забезпечуючи рівномірність створення деталі, рівномірність створення структури і рівномірність майбутніх властивостей. У титана унікальний набір характеристик. Він одночасно і міцний, в той же час він майже вдвічі легший. Багато критичних деталей літаків, КЕТ, інших транспортних засобів, навіть автомобілів, там, гоночних автомобілів. В природі титан серед металевих елементів, по-моєму, четвертий по розповсюдженню. Його важко перевести з руди в металічний стан, і потім кожна стадія обробки, вона важка. Із-за високої температури плавлення його важко плавити. Його можна обробляти, як правило, тільки в вакуумі. І на додачу титанові відходи, стружка і брухт, дуже важко утилізуються. От дивіться, є деталь. Як виготовити таку деталь механічною обробкою? Треба взяти якийсь такий собі брикет, заготовку титанову, і виточити. Забрати все зайве і що залишиться. Можна уявити, скільки металу перейде просто в стружку. Що стосується цієї деталі, ну тут, мабуть, процентів 95 матеріалу просто піде у відходи. Якщо ми друкуємо деталь, то далі ми можемо зняти тільки порядку 1 мм з поверхні і отримаємо кінцеву деталь. Тобто ми спочатку її надрукували те, що називається англійською мовою near-net shape, близько до кінцевої форми. Потім вже чистова обробка, і ми отримали те саме значно швидше, з меншою витратою матеріалу, відповідно, і значно дешевше на виході. При виготовленні традиційними методами відходу йде приблизно 18,5 кг титану. При виготовленні з нашою технологією і з чистовою обробкою відходу йде не більше 2,5 кг титану. Тобто різниця майже в 10 разів. За підрахунками, по-моєму, Міністерства енергетики США, виготовлення 1 кг титану тягне за собою 35 кг викидів СО2 в атмосферу. Мається на увазі повний цикл від руди до кілограма заготовки. Технології, які використовують дріт, все більш і більш займають своє місце. Наша розробка, вона дійсно інноваційна. Не маємо ніяких сумнівів в цьому. І вона в деяких речах по-справжньому революційна. Це більш оптимальне поєднання оптимальних інженерних рішень, створених спеціально для 3D-друку.